Мінус 30, і це ще не межа. У Сполучених Штатах вдарили аномальні морози. 12 людей загинули. Щонайменше, найбільше потерпає середній захід країни. Лікарі радять якомога менше перебувати на вулиці у таку холоднечу. Ольга Жудецька з подробицями. По-справжньому люті холоди до Сполучених Штатів принесли полярні повітряні маси. За словами синоптиків, такі морози трапляються раз на століття. У Вісконсині, Мічигані та Іллінойсі оголосили надзвичайний стан. Тут найближчим часом очікують подальшого похолодання до мінус 30, а подекуди чи не до 50 морозу. Місцевим жителям тільки й лишається, що стежити за метеопрогнозами. Школи та держустанови зачинені, крамниці не працюють. Погода просто крижана, ще й хурделить. Вітер ніби знущається, дме без упину. Геть нічого не видно. Рух автотранспорту надзвичайно ускладнений. Омерзання та заметіль спричинили численні аварії на дорогах. Фахівці попереджають, таке різке похолодання може мати руйнівний вплив на міську інфраструктуру. Науково ми називаємо це поштовхами холодних мас. Це коли швидке падіння температури відбувається на тлі перенасичення ґрунту опадами, як було в нас останнім часом. Замерзаючи, вода розширюється і тисне, приміром, на будівлі. Медики ж не втомлюються нагадувати про ризик обморожень, які за такого мінуса можна отримати за лічені хвилини. Перша ознака гіпотермії – тремтіння. Якщо почало трусити, значить температура серця знижується. Це сигнал – час зайти в приміщення. Усе значно гірше, якщо тремтіння припинилося. Тоді ви не в змозі адекватно оцінити свій стан. І це дуже небезпечно. Та дехто знаходить і розваги від такого льодовикового періоду. А ще в соцмережах поширюють ролики, хто як утеплюється та зігріває своїх плеканців. Ольга Жидецька, телеканал «Інтер».